Сергій та Алла продають квіти вже більше 20 років. Сімейна пара шуткує, за роботою майже не помічають свята. Как-то не до этого вообще было. Вот масленица сколько лет. Получается, поздравление уже вечером, когда приезжаем домой, уставшие, ну все равно мы как-то накрываем стол, отмечаем. Потом уже будет, когда мы все продадим, потом будет уже поздравление и праздник. Та продавці відзначають, розпродати все непросто. Порівняно із минулим роком ціни зросли майже на 10%. Найпопулярніша квітка сезону – тюльпан. Залежно від кольору та сорту коштує від 15 до 45 гривень. Квіти у вазонах дорожчі, але, за словами покупців, такий подарунок набагато вигідніший. Вони довше стоять, мені здається. І, ну, вони будуть довше стоять і більше будуть, довше будуть воспоминання о весеннім. Для меня вообще 8 марта – это не просто женский день. Мне кажется, что это праздник весны, любви и радости. На ринках є і більш дешева, суто весняна альтернатива. Букетики, зроблені з гілочок, верби та мімози, коштують до 20 гривень. А любителям нестандартних привітань пропонують придбати квіти із повітряних кульок. То, що більше всього люблять дівчатки – це сладості. И во вторую очередь, конечно же, цветы. Но сейчас такие вот надувные шары, они, конечно же, оригинальные, но не все привыкли к таким цветам. Поэтому довольно-таки сложновато переубедить в том, что оригинальное сейчас очень важное в наше время. До 8 березня квітникарі готуються протягом року. Більшість з них побоюються, що з відміною свята вирощувати рослини стане невигідно. На 8 марта покупати, перед 8 марта торговлі по нулям. Один раз вийшов, з 8 до 3 простояв і ні одного букета не продав. А другий раз в суботу вийшов, 5 букетів продав перед 8 марта. Так що всі виходять тільки на 8 марта. Ну, якщо відмінили женський день, цвіти вже все, ніхто і вирощувати їх не буде. А поки чоловіки активно купують квіти та вітають рідних зі святом. Щастя женського. Чтобы были здоровы, чтобы мы, мужчины, всегда помнили, не забывали, не только в этот праздник поздравляли, но и на протяжении всего года. Виктория Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.